Капітан команди «Дніпра» Руслан Ротань та нападник Роман Зозуля відкрили свою футбольну академію. Ідея виникла 7 років тому, а у грудні 2015-го на базі 73-ї Дніпропетровської школи запрацювала перша філія академії. В ній навчаються 26 хлопчиків. Тренування відбуваються 3 рази на тиждень. До кінця цього року таких філій має стати 8 у Дніпропетровську і 3 в області. Членський внесок для юних футболістів чисто символічний – 200 гривень. За все інше на першому етапі заплатять засновники академії та меценати. Це не класична футбольна академія, а соціально-спортивний проєкт для тих, хто любить футбол. Руслан та Роман хочуть відволікти хлопців від гаджетів та шкідливих звичок. І навіть якщо дитина не мріє стати футболістом, а просто любить ганяти м'яча, то їй корисно буде потренуватися з професіоналами, вважають Зозуля та Ротань. Навчатися в академії можуть хлопці від 6 до 10 років. А влітку юних фанатів гри мільйонів запрошують до футбольного табору. Хотім для малышей, от там не називається так, проживи життя футболіста, да, там на зборах. Вот 12 днів, в якому режимі проходить у футболіста, діти це почувствують на себе, тобто у них там буде все. Тактические то же самое, теоретические занятия, тренировки, питание, отдых, самое главное здоровье и море впечатлений. У нас будет работать он на протяжении всего лета, будет включать в себя 6 смен по 12 дней. Первая смена начинается 6 июня. Попасть туда можно просто забронировав место по номеру телефона, который указан либо в наших буклетиках, либо же на сайте, а потом уже в зависимости от того, на какую партию будет ехать ребенок, до определенной даты выкупить путевочку.